Доброго вечора, привіт усім. Друзі, зараз вирушаю в Одесу. Зараз 12 годин ночі. Виїжджаємо з Києва з колегою і їдемо до Одеси по одеській трасі. Що хочу сказати? Хочу сказати, що буде короткий огляд дороги, кілометраж. Ну, в принципі, всі сотні разів їздили в Одесу і знають цю трасу, але якісь певні несподіванки, можливо, ще щось, і хочу передати в цьому огляді. Дивіться далі, думаю, буде цікаво. Ми зараз на мосту Патона. Олександр, що скажеш? За скільки до Одеси доїдемо? Ти вже спиш, не? Та ні. Ти ще не спиш. Ще бодрячок, кафейку випив. Кафейку? І все добре. Кафейку. І усе добре. Ну добре. Друзі, 12 годин ночі вже. Дивіться, який рух. Такий непоганенький рух ще. Я думав, що взагалі буде мало машин, тому що ще літо. Це зазвичай осінню і зимою, і весною. В Києві машини цілі сутки по дорозі. Друзі, траса Київ-Одеса, верніше ще не траса, виїжджаємо із Теремків. До Одеси приблизно 500 кілометрів. Поїздка буде вночі. Відеогляд буде недовгий, але якісь, надіюсь, без пригод, знову ж таки, але якісь можливо, цікаві моменти, які вам знадобляться також у подорожі по цій дорозі, я буду підмічати і по відео ви щось почерпнете для себе цікаве. Ділянка після Білої церкви має такий вигляд. Ділянка дороги має ось такий вигляд. Ідуть ремонтні роботи. Одна полоса ремонтується, а по іншій полосі в дві сторони йде рух. Так що будьте обережні. Друзі, привіт усім! Це називається «Приплили». Траса Київ-Одеса. Якраз на підйомі поламалася машинка. Що робити? Будемо визивати евакуатор. Понятно, що це попадалово. Добре, шах. Але нічого не стається робити. До Києва 300 кілометрів. Ломка, мабуть, серйозна. Йдеться чекати. Немає локатор і їхати за чималеньку суму. А так все класно. Життя прекрасне. Це всього лиш, як кажуть, залізо, метал. Будемо надіятися на краще. Будемо оптимістами. На хвилинку ще. Приблизно перезвонив тільки що. Скільки буде стоїти евакуатор? Евакуатор буде до Києва стоїти 6500. Сторгувалися за 6000 гривень. Ця ділянка дороги за Кривим озером, ділянка дороги на Одесу, в сторону Одеси, десь 20 кілометрів після Кривого озера. Добре, всім гарного дня, будемо оптимістами, саме головне здоров'я, так що будьмо здоровими, оптимістами і дивимося.
прогнозирую майбутнє. Зараз їдемо на трасі Одеса в напрямку до міста Києва. І їдемо на класній машині Мерседесі, який веде Дмитро. Дімка, привіт! Машина реально поламалася, і треба було евакуатор. Просто поламалися, можна сказати, посеред степу. І звернулися в одну фірмочку. І людина приїхала чемно, гарно, без лишніх якихось бюрократичних моментів. Погрузили і потихеньку веземо серед наших українських лісів, полів і нашої гарної природи української. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що поїздка, знаєте, була спорчена поїздка і якогось настрою не було. Але зараз якось так спокійно, машину погрузили. Слава Богу, як говориться, цілі, живі, здорові. Їдемо з Дмитром, розговорилися. Багато спільного, багато різні моменти є. І взагалі, вон машину, якщо видно, друзі, в дзеркалі, видно ця машина наша, дорога стоїть. Ну, вона зараз не їде, ну нічого, є друзі, майстри, які перемонтують. СТО багато, як кажуть. Взагалі, поломка машини – це не саме страшне. Хоч навіть, як говориться, спортилась поїздка, яку ти планував зараніше, і трошки зруйнувалися плани. Але нічого, головне, що ми всі живі, здорові. І саме головне, наші близькі і друзі здорові. Це саме головне. Друзі, ми з Дмитром, Діма, ну скажи пару слів. Всім привіт, коротше. Да, ну Діма дивиться на дорогу, я вибачаю, друзі, не буду його відривати, тому що тут ще в одну сторону. До речі, тут на цьому місці тут роблять дорогу і. Це між, ну, якщо їхати з Умані до Жашкова, до Білої церкви, роблять кусок дороги, і тут по одній стороні їдемо. Так що не хочу Дмитра відривати. Йому ще раз дякую. Прибінки закінчились, друзі, до Києва залишилося зовсім трохи. Нарешті траса нормальна. І надіюсь, скоро подорож закінчиться. Така трошечки не. Щаслива для нас, але нічого, знову ж таки, головне, щоб бути в доброму настрої, а машинка і метал будемо ремонтувати на СТО. До речі, в Рябінках поставили захисні паркани на дорогу, і я не встиг їх зняти. Досить високі. Але це, мабуть, надійний захист для людей і також тварин, які можуть вискочити на дорогу. Дорога нормальна зараз. І до самого Києва вона буде такою і далі. Так, друзі, привіт знову. Ви знаєте, ми повертаємося з поламаною машиною, вже під'їжджаємо до Києва. Ось наше рідне місце, бачите, це вже в'їзд. Нарешті, півдня на евакуаторі. Хоча, можна сказати, що це не було у вас важко, але все рівно попадання в гроші і так далі. Але з другої сторони, евакуатор попався нормальний. Вже вдома. От. Що хочу сказати, перед поїздкою треба, якщо поїздка далеко, то завжди треба перевіряти якісь хоча б елементарні моменти в машині. Я перевірив, але так вийшло, що турбіна накрилася, турбіна в мене не лишила. Але це вже немає ніякого змісту, головне, що вже вдома. Друзі, Печерський міст, навіть сьогодні, в суботу, що менше трошки руху в цьому місці, невеличка тягучка. Але нічого, добре, що ми доїхали, це саме головне. До речі, друзі,
Я зрозумів, що Дмитро професійний водій і може довести вас в яку хочете точку України, куди вам зручно, куди вам потрібно, він це зробить. Поїздка була безпечною. Не подумайте, це не реклама, просто людина дійсно відповідально ставиться до своїх обов'язків. Нормально їде по правилам дорожнього руху. І це саме головне – безпека. От. Видно прапор, який поставили на день перед Днем Незалежності. Це Печерського моста на нього дивлюся. Величезний. Речі, друзі, знаєте, коли сам за кермом не їдеш, завжди бачиш якісь речі, які до цього не бачив, коли за кермом дивишся на дорогу, а тут я побачив нарешті, хоча знову мав змогу піти, але якщо не піти з тягу в Україну, національного прапора, наш питання сподівається, власне, як майорит, він дійсно величезний, вражає. Хто був на відкритті, казали, що дуже непорожні, місцях нашої батьківщини. Друзі, я зрозумів причину невеликої тягучки, невеличке ДТП, вон потекла рідина з-під машини, а далі все вільно. Дорогі друзі, дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, залишайте свої коментарі і, звичайно ж, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Далі будуть нові відео, а зараз я прощаюсь з вами, всього вам найкращого, пока!